50 мегаватт теплоапустингу. Я просто вам скажу, про що йде мова. Ви коли відкриєте перелік найбільше забруднюючих областях, там 100% буде спалення в основному, да, от перших. Сьогодні 9 спалень. У нас виходить зараз, якщо відмінить 808 постанову, у нас виходить, що я роблю котел, ну, умовно кажучи, на 25 мегаватт, а це знаєте, що зараз дуже популярне? По зеленій енергетиці, от вони зараз маленькі ТЕЦ, рубають ліс, ну, просто шаленими темпами, я вам на Київщині, північ Київщини, Житомирщини, вони, я підозрюю, вивозять ліс, до речі, з Чорнобильської зони, жодного дозиметричного вихідного контролю. Я поки стояв на прохідні, да, я чекав, то зайшло два дальнобойщика по 25 тонн. І там вони так колонять ліс, там 6 тонн годину витратили. Це називається зелені тарифи. Тобто, по-перше, це взагалі мене, хто придумав в Півоцькому цю штуку, розумієте, то перше. А по-друге, дуже багато таких котел, а це 12 мегаватт, 8 мегаватт, 25 мегаватт, виходить, а вони зараз дуже популярні, тому що хочуть всі гроші заробляти на зеленому тарифі, поки він там 2-3 роки ще до зменшення йде, да? Дуже будуть популярні. Не залишається без нічого. Без ОВНС буде ОВНС на 2-3 сторінки і без ОВД. Тому, на мою думку, в пункті протесту писати котли твердопалені або не тому газ, окей, мати далі, газ більш-менш чистий, там може бути 50 мегаватт. Ну, тверде паливо, рідке паливо, більше 1 мегаватт ОВД. Розумієте? Більше 1? 1 мегаватт, так. Тому що, я вам скажу, 1 мегаватт хтось порахує, що це вже мало, але от у мене є куба скарг по Львову, не буду називати об'єкти, які поставили собі 1 мегаватт, бо там сусіди ходять писати на них скарги, ну кожен другий день, тому що вони невідомо, що вночі, так розумію, кидають, не тільки чистий був граф, а приходиш, все хорошо, був граф. Ну, що там вночі кидають, я не знаю. Тобто, якщо, ну, є все ж таки вимога, що якщо тверде рідке паливо, 1 мегаватт це вже буде достатньо, шкода, розумієте, що це туди прописати. І, ну, щодо практичних таких... Тут, знаєте, тут така річ цікава є з ними. Вдали рідке паливо. Дивіться, яка ситуація. Там же для того, щоб спалювати, там треба, щоб або туди йшов газопровод, або нафтопровод. Ну, щось якесь, щось туди треба, щоб воно подавало. Помірятись. Розумієте, так? Да? Або в тебе має бути склад. А якщо ти маєш без склад, то треба дивитися уважно закон про ОВД. Там є обсяги. Да. І там такі обсяги, що ці всі ТЕЦ, вони, ну, там 50 мегаватт це дуже оптимістично. Тобто для того, щоб вони нормально працювали, в нас, знаєте, про що була розмова в Верховній Раді, доволі серйозна розмова. З приводу того, щоб у нас котельні шкільні не потрапили перекрити до ОВД. І саме тому ті пороги там в другому переліку, там, де мова йде про зберігання викупного палива в рідкому там щось один обсяг і в цьому, в твердому там інший обсяг, я зараз порог не воспроизведу. Це було з одного боку, щоб не пішли АЗС-ки, тому що спеціально з'ясували, який мінімальний обсяг тої ємності, яку закопують. От. І поставили такий поріг, що немає АЗС-ки, яка закопує менше, бо не рентабельно. І таким чином туди потрапили АЗС-ки без їх назви, але не потрапили шкільні котелі. І тому 50 МВт, це, звісно, якщо ти прям туди дивишся. А якщо дивитися в інше, то або треба має бути по-другі постачатися. А я вам скажу фікс. Насправді, власне, з яким що пішли, тому що всі, хто переходять на світ, що раптом почали рахувати гроші, думають, що дрова це вигідно, і переходять на дрова. Ну, а дрова, так. Але не вигідно, це виходить, що в нас є склад годуючого палива, і це 100-метрова зона, а вони все тут далеко, тому що в основному біля житлині, і далі. Вони там розшукують, що в них там оперативний